мішки з картоплею, капуста та морква, а ще різноманітні закрутки та консерви. Ці продукти харчування привезли до Рівного із громади, яка межує із Білоруссю. Сварожський район, ОТГ Локницьке. Все люди збирають, дізнались, куди завезти можна. Буквально кожна хата, хто чи може. Мило, бриюче, миюче, картопля, закрутки, крупи, туалетний папір, все. Все, що можуть, все люди зносять. Необхідні речі для наших захисників та переселенців привозять до цього гуманітарного штабу. Раніше в приміщенні ремонтували техніку, утім з початком війни його передали на інші потреби. На сьогоднішній день це ініціатива всієї країни – допомагати як армії, так і переселенцям. Волонтери звернулися, одразу ми знайшли їм приміщення. Якби не було це приміщення, ми знайшли б інше. Організували цей штаб небайдужі рівняни, які не могли сидіти склавши руки. Об'єднавши зусилля, їм вдалося скоординуватися із різними громадами області. Кажуть, тут постійно кипить робота, а необхідне чи не щодня відправляється в гарячі точки України. Це все ми перенаправляємо по Україні, це в міста, де найбільше зараз потрібно, це Миколаїв, це Чернігів, Київ, Суми, в різні точки. З Німеччини в нас був 20 тонн, з Польщі дуже багато і дуже часто привозять, ну і воно тут не залежується, а відразу ми намагаємося його догружати машини і відправляти. Результат буде якіснішим, якщо зусилля об'єднувати. Відтак в області з'явилась ініціатива «Громада громаді». Мешканці різних населених пунктів збирають спільні вантажі, направляють їх на склад, а вже звідси посортовані речі та продукти харчування їдуть далі. Декілька днів назад це було в Миколаївську область завезено. Зараз готується вантаж на три громади в Чернігівську область. І ми будемо допомагати своїм громадам, своїм людям, нашим людям, українцям, які зараз переживають ще більш страшніший час у стані війни, ніж ми тут. А скоординувати вантажі з-за кордону допомагають представники релігійної організації. В різних країнах Європи вони збирають те, чим хочуть поділитися із Україною. Здебільшого це дитячі та дорослі речі, продукти харчування та медикаменти. Ми зі своєї сторони маємо ті чи інші зв'язки, тих чи інші друзів, тих чи інших родичів, які, дізнаючись про щось, будучи за кордоном, залишаються небайдужими і контактують з нами, чи ми можемо доправити той чи інший вантаж в Україну. Та от цього разу з Європи у Рівне приїхала вантажівка з пожежним обладнанням та генераторами. Останні за кілька днів відправлять військовим, інші розподілять між рятувальниками області. Волонтери кажуть, такі вантажі стають для них неочікуваністю. Це одна з членів нашої церкви, з якою зв'язався її родич в Польщі, каже, слухайте, є такий вантаж, от він стоїть і не знає, що з ним робити. Як, чи може хтось прийняти його в Україні? Ну, так воно сьогодні відбувається. Все через зв'язки між людьми, через стосунки, взаємовідносини, через небайдужість і згуртованість нашої нації. А ще неочікуваними є об'єми поставок. Відтак в Україну допомогу передають тонами. Вся планета об'єдналась заради одного – захистити незалежність України. Лілія Налапка, Ірина Жуковська, Богдан Корбяк та Антон Киричук, телеканал ITV.